Сьогодні о 9-й ранку жителі Біленького вийшли у поле, розташоване поблизу маєтку Міклашевських, де місцеві фермери заздалегідь підготували простір для висадження дерев. Раніше тут був пустир, куди викидали сміття. Відродження зеленої зони розпочалось 2 роки тому з утворення у селі саморобного розплідника молодих саджанців, каже організатор акції Володимир Козиряцький. А зараз ми вирішили возродити історію і возродити парк. От 2 роки назад я там з нашими робітниками вирвали. У нас кожен рік дуби посипаються і проростають весною. От такі там 10-15 сантиметрів, ну десь в середині літа вони погибають, тому що вологи немає, наша зона все. Но ми їх десь в середині літа накопали, як помідор, привезли, заложили на ділянку, ухажували за ними. Ну і ось виростили такий посадматеріал. Посадковий матеріал підготували без жодної копійки з місцевого бюджету, зауважив Володимир Козиряцький. Ми десь неділю сюди возили землю, тому що тут було типу болото і низина. Ми привезли землю, вирівняли. Вчора фермер Мінько накопав нам ям, і сьогодні ми садимо цей дубовий парк. Дубки висаджували представники різних поколінь жителів Біленького. Приїхали сюди з міста Запоріжжя з гарним настроєм. Робимо це для наступних поколінь. Я сьогодні дуже щаслива. Щаслива, що я на рідній землі стою. На цій землі, де я закінчувала школу, де мої сестрички закінчували. Ось у мене сестричка одна, вона дорідна, вона як рідна. Щаслива й тим, що мій тато до війни теж будував парк. Він будував парк, він був стерп партійної організації колгоспу, Кравець Григорій Григорійович. Щаслива тим, що я зможу посадити дерево. Дерево, яке буде вічне, буде рости. І хтось буде пам'ятати, наші нащадки будуть пам'ятати, що це наші дідусі, бабусі побудували такий парк. Цьогоріч біленьківці відзначили 280 років від дня заснування рідного села. Пов'язують його з козацькою добою. А тому майбутній парк хочуть назвати козацьким. В 1740 році козак козацької паланки Костянтин Корчан заснував на Різкій Біленькій разом з синами козачий бикет. Потім вийшла козацька слобода. Після, коли побудували церкву, з'явилося село. Миклашевські – представники старовинного українського шляхетського роду, з якими пов'язують розбудову у правобережній частині Запорізького краю сільських закладів освіти та медицини. Панську садибу звели у 1827 році. Тоді ж заклали англійський парк із алеями і фонтанами. Нині селяни прагнуть реставрувати маєток. У його центральному палаці сьогодні працює початкова ланка місцевої гімназії – опорного навчального закладу в Біленьківській об'єднаній територіальній громаді. Ми зуміли зробити його пам'ятником історії архітектури та культури місцевого значення, але зараз нам хочеться врятувати це. Цю будівлю, бо вона єдина в Запорізькій області, повністю збережена. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.